Тут орієнтир смерека, бачите, я її затикав до гори ногами. Вона корнем росте уверх, виходить, так? А тут я заховав грибочка для завтрашнього квесту. Квест буде називатися, ну там, певна кількість кімнат. Зараз вже ми знайшли 12 кімнат, де будуть гриби. Найдемо 30, буде квест з 30 кімнат. Ну, так будемо якось орієнтуватися тут. Навіть не знаю.